Том сказав, що я слабка, що я курюся долі. Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули, раз я завела жаліте голосіння, тож була буря весняна, а не сльота осіння. А восени, яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне, тоді ж плакучий, а верба золотобогряна стане, коли ж сувора зима покриє барви й квіти, на гробі їх вона сама розсипле самоцвіти.